будівлі, яку спроєктував великий український архітектор митець Кричевський. Хором керує правонук нашого великого композитора Миколи Лисенка, теж дуже геніальний музика, диригент, співець. Тут ми бачимо Софії Японської, тобто тут дійсно Софія Атлантова, звичайно. Тобто ми бачимо, що тут зібрались ті, хто створює, власне кажучи, народ, бо їх не тільки людей між собою, а й покоління між собою з'єднує та любов, яка сильніша за смерть.